Наша країна все ще бореться з наслідками довготривалого атеїстичного минулого, кажуть фахівці. Аби закласти належний духовний фундамент, кілька років тому керівництво держави виступило з ініціативою щодо запровадження факультативного предмету християнської етики у загальноосвітніх школах України. Проте через ряд об'єктивних причин належні методичні та навчальні матеріали все ще перебувають на стадії підготовки. Українське біблійне товариство бажає підтримати розвиток предмету християнської етики у загальноосвітніх закладах, забезпечивши кожну школу комплектом біблійної літератури, яку зможуть використовувати як учителі, так і учні. Комплект складається із 10 збірних видань, серед яких є дитяча біблія, біблійні енциклопедії, атласи, довідники. На сьогоднішній день в Українському біблійному товаристві триває благодійний проєкт «Біблія для освіти». І він знаходиться на такому етапі, коли кошти зібрані, книги надруковані, і ми безпосередньо даруємо ці книги і несемо в школи, саме вчителям християнської етики, для того, щоб вони могли підготуватися якнайкраще для уроків християнської етики і донести цю інформацію або вкласти її в розум, або в серце дітей. Учителі християнської етики таку ініціативу охоче підтримують і вже планують, як використовувати подаровані книги. Підкреслюють важливість кожної з них. Дуже вдячні, що допомагають нам в вихованні нашої молоді християнському. Це тільки вийде на добро. Що посієш, то пожнеш. Ну, взагалі, мені дуже подобається такий цінний подарунок, насправді. Але найбільше мені подобаються зошити, бо розроблені зошити є з чим працювати в класі. Тут дуже гарні домашні завдання, робота в класі. І, власне, що це справді на допомогу вчителю. Сьогодні діти деякі взяли собі додому, будуть вдома читати, і деякі ми будемо використовувати на уроці християнської етики. Так, ми завжди знайомимося з біблійними сюжетами, з Біблією, життям Ісуса Христа. Поширити літературу для підготовки до уроків християнської етики у Західній Україні допомогли обласні державні адміністрації. Керівники біблійного товариства переконані, що належне етичне виховання на загальнохристиянських засадах може справити величезний вплив на сучасних школярів і допомогти їм вирости духовно збагаченими та відповідальними громадянами. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.